Зґвалтував та утік. І не куди-небудь до друзів чи знайомих, а у місце, куди вже понад декілька десятків років не ступала людська нога. Так 22-річного рівнянина, який підозрюється у зґвалтуванні дівчини, правоохоронці упіймали в районі зниклого села Рудня-Вересня, що за 13 кілометрів від Чорнобиля. Цей хлопець спричинився тілесні ушкодження, ножові поранення і завдавши фізичного болю жінці, вступив з нею в статеві відносини, після чого зник з місця події. Працівниками карного розшуку було орієнтовано відділ поліції, який обслуговує дану територію, і 21 вересня 2017 року працівники даного відділу поліції разом з працівниками Національної гвардії затримали його. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, юнак здійснив злочин у ніч проти 19 вересня на орендованій квартирі, де окрім нього та сусідки по кімнаті нікого не було. Хлопець взяв свій ніж-електрошокер та пішов до сусідньої кімнати, де спала дівчина. Коли вона намагалася захиститися, нападник застосував електрошокер, а потім почав різати сусідку ножем. Коли дівчина втратила сили чинити опір, зґвалтував її. Після цього зловмисник відкрив газові комфорки на кухні та утік. Втім, потерпіла знайшла в собі сили та викликала поліцію. Правоохоронці, які прибули на місце події, викликали швидку і розпочали пошуки зловмисника. Зрозумів, що він накоїв після того. Я зібрався, босими ногами тікав від хати. Без нічого, мені був тільки портфель і гроші, і все. Все, що я спів взяти. Я прямував до Чорнобиля. До чого? Покінчити життя там. Хлопця вдалося затримати у лісі на території зони відчуження. Він зізнався, що мав намір покінчити життя самогубством, зістрибнувши із 150-метрової вишки. Там є антенна Чорнобиль-2, 150 метрів. Залізти на неї, випити водки і впасти. Я прямував через ліс і побачив, як один із патрульних іде. Питався заховатися, але я там збоку був ще один, вони мене помітили. Юнаку повідомили про підозру за вчинення злочину, передбачену частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України, тобто зґвалтування із застосуванням насильства. І за даний злочин він буде нести відповідальність від 2 до 5 років позбавлення волі. В ході слідства, значить, він буде проведена з ним психіатрична експертиза, так як нами встановлені були деякі факти і вилучені на місці події були записи з його записника, де були прописані такі слова, що він требує крові, требує жертв. Сергій Волков зазначив, що слідчі клопотатимуть про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.